У Борисполі відкрили дитячий майданчик на вулиці Головатого, 1. Долучився до благодійної акції депутат міської ради, голова Бориспільської міської організації політичної партії «Удар» Ігор Левітас. За його ініціативи та фінансовим сприянням, а також за підтримки виконавчого комітету Бориспільської міської ради, було відкрито нове місце для дитячих розваг. Вступним словом відкрив церемонію міський голова Анатолій Федорчук. Прекрасний майданчик, який буде дійсно гарною насолодою для всіх наших дітей, не тільки цього мікрорайону. От хотілося би, щоб інші депутати брали приклади з цього, і такі прекрасні дитячі майданчики встановлювалися в кожному мікрорайоні. Фінансову підтримку у відкритті майданчика також надала фірма «Мім» та її генеральний директор Микола Іщенко. То його вирішили вложити трохи грошей в наше майбутнє, наших майбутніх воїнів, будущих учителей, учених і так далі, то в наших дітей. То, що вийшло, я думаю, що вам подобається. Хотілося б, щоб воно в такому стані довго було, щоб ви смотрели. Ну і дітки ваші тут нормально відпочивали. Одним з гостей заходу став український захисник з Борисполя, солдат АТО Євген Сорока. Знаходяться люди, які продлевають нормальну життя. Якби є чому радуватися, є що захищати. Свої привітання та побажання також висловив і сам ініціатор побудови дитячого майданчика Ігор Левітас. Спасибо вам всім, що ви є, і наш округ, я вважаю, один із лучших в нашому місті. Я думаю, що ми як працювали, так і будемо працювати всі вместе. Я хочу, щоб наші діти, бачили те, що, мабуть, не бачили ми. Приємним музичним дарунком стала талановита юна солістка вокальної студії Тетяни Брови Станіслава Севастьянова. Не менш радісним дарунком для дітлахів стало смачне завершення церемонії відкриття майданчика. Почесні гості пригощали малечу солодощами та запашною піцею. Володимир Косинський, Аеліта Дейниченко, Юрій Юрченко. Новини, телеканал Бориспіль.